Довга дорога до Рящівської. У Львові знову заговорили про продовження цієї вулиці. Ще 2013 року зі сторони наукової запланували зведення масштабного спорткомплексу. Спершу це мав бути об'єкт до Євробаскету 2015, згодом зал під Євробачення 2017. Проект передбачав і будівництво вулиці. Спортивну арену тоді збудували лише на 25% і на тому проект заморозили, як і будівництво вулиці Рящівської. Актуалізувати будівництво дороги вирішила львів'янка Наталія Собко. За півтора місяці її петиція щодо відновлення робіт на вулиці Рящівській зібрала понад 500 голосів. Дана дорога значно би зменшила корки на вулиці Виговського, через які львів'яни не можуть добратися на роботу і додому, а гості міста не мають можливості доїхати до пункту призначення. На сьогодні ж Рящівська фактично тупикова. Вона впирається у промзону. Проїзд лише через Патона. А от з Любінської на Наукову можна чкурнути попри новий термінал аеропорту і виїхати на Щирецьку. Клаптик дороги у жахливому стані, але чимало водіїв так економлять час. Якщо їхати по Виговського, то там пробки страшні. Я об'їжджаю вулицю, я просто їду на Наукову. Всі люди, які їдуть від мотозаводу, вони їдуть по Виговського, наприклад, на Сихів, на Зелену їм треба попасти, на Пасічну. Це би дуже розгрузило. Це, рахуйте, пряма дорога на Наукову. А от у ратуші запевняють, про цю розв'язку не забули. Більше того, Львівавтодор вже отримав дозвіл на виготовлення проекту землеустрою біля львівського аеропорту. Вулиця Рящівська буде однозначно зроблена. Тут важливо мати достатньо коштів, щоб зробити це в один рік. Якщо, дай Бог, буде нормальні поступлення до бюджету, то в наступному році ця вулиця можлива. Крім того, питання продовження Рящівської розглянуті на сесії Львівської міськради. Так, за процедурою на петицію відреагують і міські депутати. Віталій Кубліков, Юрій Олійник, Західнет новини.